рамках міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги, в яку сьогодні внесли зміни, було прийнято рішення окремим заходом передбачити кошти на виділення матеріальної допомоги тим особам, які постраждали від стихійного лиха, що було 22 липня. І 6,1 мільйонів за тою поправкою, яка була внесена міським головою, спрямовуються на надання матеріальної допомоги цим особам у спрощеному порядку. Що таке спрощений порядок? Ви знаєте, що ця програма діє і є порядок надання допомоги, який передбачає збір відповідного пакету документів, де необхідно збирати документи щодо доходів сім'ї, щодо складу сім'ї, таке інше. Враховуючи ту ситуацію, яка сьогодні є зі стихійним лихом, то буде спрощений порядок, який буде передбачати надання тільки заяви, паспорту, коду, а також документу, який підтверджує право володіння або проживання в помешканні. І ніяких інших документів збиратися не буде. Потім, враховуючи, що районна адміністрація є головним розпорядником коштів, складається акт обстеження, оціночний акт, на підставі яких приймається рішення про надання матеріальної допомоги. Ця матеріальна допомога буде надаватися або за розпорядженням голови районної адміністрації, і максимальний розмір такої допомоги 20 прожиткових мінімумів, це трішечки більше, ніж 40 тисяч гривень. У більшому розмірі допомога буде надаватися за розпорядженням міського голови, оскільки відповідно до порядку передбачається максимальний розмір за розпорядженням міського голови, це 65 прожиточних мінімумів, сьогодні це 149 тисяч гривень. Тобто люди не будуть збирати документи, які, звичайно, збираються в звичайній ситуації, а тільки мінімальний пакет документів і оперативне прийняття рішення.